енергетичному питанні, а є у аварійному стані. Володимир Бабидорич говорить про очисні споруди в Ужгороді, які не ремонтували близько 50 років. Тож один із чотирьох відстійників вийшов з ладу. За словами директора Ужгородського водоканалу Станіслава Карташова, металоконструкція повністю зношена. На щастя, внаслідок аварії нечистоти в річку Уж не потрапили. Гнив, одним словом, згнив. Залишилися лише певні елементи конструкції. Зараз ми по наявних у нас шаблонах вже розпочали ремонти відновлення. Критичної ситуації на сьогоднішній момент немає, оскільки об'єм стоків, який надходить зараз на очисні споруди, трошки менше в зв'язку з літнім періодом. Люди роз'їхалися, нема такого водоспоживання. Споруди працюють не в штатному режимі, трошки в напруженому, але ми доводимо концентрації до гранично допустимих по скиду. На місці також працювали комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На ліквідацію наслідків аварії міська рада виділила 100 тисяч гривень. Потім ми виникає питання, чому наші каналізаційні мережі розмірами від 300 мм до 1,5 метра, чому вони є засилені. Тому це зараз проводиться аварійні роботи. Власними силами комунальне підприємство її ремонтує, ну, частково залучає підрядну організацію, вартість робіт біля 100 тисяч гривень. Сьогодні ми ці кошти передбачили, роботи будуть, наприклад, там 10 днів виконані. Наявна система очисних споруд єдина в місті, і від'єднати первинний та вторинний цикли неможливо. Натомість Ужгородський водоканал розробив проект будівництва нової лінії очисних споруд, проект масштабний. Вартість його реалізації – 18 мільйонів євро. І лише після того, як ця нова лінія буде побудована, термін будівництва близько 4 років і запущено в роботу, от тоді ці очисні споруди можна виводити з експлуатації, одну половину з них реконструювати і запускати потім додатково в роботу. Тоді місто буде мати очисні споруди потужністю 75 тисяч метрів кубічних на добу очистки стоків. Можливо, можна буде займатися приєднанням найближчих сіл по прийому стоків, розвитку внутрішніх територій. Проект на стадії експертизи, за словами Станіслава Карташова, на позитивний висновок очікують в кінці серпня, на початку вересня. Кошти сподіваються отримати від обласного та державного бюджетів, зокрема й від фондів екології. І якщо буде фінансування, зможуть оголосити тендер. Тож, ймовірно, на реалізацію проекту будуть залучені міжнародні компанії.